Так, Сергій Коновал працює з латунними гільзами, які згодом стануть каблучками та сережками. Саме складніше оцю 2-міліметрову заготовку втримати в руках, коли її обробляєш на болгарці. Відрізати також треба з тачої води, щоб зразу охолоджувати, тому що латунь міняє колір, коли нагрівається. Потім шліфувати і полірувати. А такий вигляд має уже готова прикраса. Ми надаємо друге життя гільзі. Одна гільза – це мінус один окупант, а тепер, ще, крім цього, воно піде на прикрасу нашим жінкам. Це від американської автоматичної гінтівки, калібр 5,56, а в Олі – це 7,62. Це автомат Калашникова, це автоматична гінтівка. І в нас також є і основи, ми маємо різного діаметру, вже відповідно під різні гільзи, і також в нас є сережки. Можна брати колечками, а можна… Ось такі сережки, і ми підбираємо, якщо це комплект, то відповідно, щоб вони були з однакових гільз, і колечко, і сережка. Усі гільзи, з яких виготовляють прикраси, передають бійці 2-ї роти 2-го батальйону 67-ї окремої механізованої бригади. Командиром цієї роти є хлопець Ольга Данченко та син Сергія Коновала. Ідея виготовляти прикраси з гільз виникла ще влітку, каже волонтерка. Коли я була з хлопцями на військовій базі, на просторах інтернету я побачила таку каблучку виготовлену, але вона була така дуже хендмейд, скажімо так, дуже зовсім, вирізана гільза, без відповідної основи, і я запиталася, чи хлопці можуть щось подібне зробити для мене. Першу партію з 10 каблучок виставили в соцмережах. Каже, їх одразу розкупили. У мене є подруга в Полтаві, вона забрала це на благодійний аукціон, попросила відкласти одну каблучку, і на аукціоні ми продали за 12500 гривень. Це самий такий, типу, більший наш рекорд, наше таке велике досягнення. Я коли Сергію кожен перший ми продали, та 3000, він не вірив, це за набор. Там потім одна доброчинниця каже, я вам дам 100 доларів за набор. І ми таким чином зібрали хлопцям гроші і купили «Екофлоу». І в мене пішли перед замовленням. Люди почали просити масово. Прикраси купують і за кордоном, каже Ольга Данченко. Їх уже передали до Британії, Польщі та Франції. Мінімальна ціна виробу – 500 гривень. Благодійну серію назвали «Сталева сотня» в честь роти батальйону імені Тараса Бобанича, яка до повномасштабної війни була 6-ю резервною сотнею добровольчого українського корпусу. Сьогодні дуже важко, насправді, з фінансовою підтримкою. Тому ми це все перевели в такий селф-бренд. Називаємо це так. І до закінчення війни всі виручені кошти будуть повністю спрямовані на нашу другу роту, другого бату. Коли ми купимо ту антидронову рушницю, і мені хлопці скажуть, що вони збили перший ворожий дрон нею, це неймовірно. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.